Нещодавно на вулиці Бреуса завершився ремонт одного з корпусів загальноосвітньої школи номер 8. Робочі утеплили фасад та відремонтували дах. Це перший подібний ремонт будівлі з 1994 року. Гроші зі спеціальної субвенції виділив нардеп України Олег Колєв. У 2015 році було відремонтовано за кошти місцевого бюджету фасад та дах корпусу А. Це корпус у нас такий дуже старий, 33-го року. А наприкінці 2020 року за кошти державного бюджету, завдяки народному депутату Верховної Ради Колєву Олегу Вікторовичу, відремонтовано фасад і дах корпусу, ми так називаємо корпус Б, де навчаються учні 5-11 класів. Загалом в першому корпусі 24 навчальних кабінети, в яких отримують знання близько 750 учнів з 1 по 4 клас. В другому корпусі 36 класів, в них навчаються близько 1000 підлітків. Саме тут і проходили роботи у 2020-му. Впоралися за 2 місяці. Дуже так оперативно була виконана ця робота. Листопад і грудень. Грудень – це якраз ми були на дистанційному навчанні, ніхто не заважав будівельникам. Декілька бригад працювали. На мій погляд, якісно працювали. Олег Вікторович сам особисто держав в полі зору виконання цих робіт. Для ремонту закупили сучасні енергозберігаючі матеріали. За словами директорки закладу, результат роботи співробітники та учні відчули відразу ж після повернення до школи. Були утеплені стіни такими сучасними енергозберігаючими матеріалами. Сучасні матеріали дозволяють дуже швидко виконувати ці роботи. Ми відразу почули, що школа стала тепліше. В приміщенні школи на 2-3 градуси тепліше стало. А тепло – це комфорт, це уют. Народний депутат України Олег Колєв розповідає, загалом на роботи витратили 11 мільйонів гривень. З них 1 за домовленістю профінансувало місто, а 10 нардеп виділив із фонду, який отримує кожен депутат на соціально-економічний розвиток свого району. Мы изначально решили не делать мелкие объекты, если так можно их назвать мелкими объектами, а сосредотачиваться на каких-то социально значимых, либо достаточно крупных объектах, как, например, эта школа, то есть важных для микрорайона и всего округа в целом. За словами народного депутата Олега Колєва, коли він із командою шукав об'єкт, на який варто витратити гроші, до нього звернулися представники школи із скаргами на стан даху. Ремонт кровли был в первую очередь здесь нужен. Из-за протекания была угроза короткого замыкания, и во время дождя нередко приходилось просто прерывать учебный процесс. Нардеп Олег Колєв разом із своєю командою готують проєкти на 2021 рік. Наразі розглядають можливість створення адаптивного спортивного майданчика в 93-му інтернаті. В этом году планируем реализовать адаптивную спортивную площадку для 93-го интерната. Она будет первой в области, специализированная для слепых деток, для деток с нарушением зрения. Это очень важно, потому что у нас в области такой площадки еще нет. То есть это будет такой проект, наверное, даже больше экспериментальный. На це зі свого фонду нардеп планує виділити близько 3 мільйонів гривень. В майбутньому також розглядають можливість створення в Одесі і інших соціально важливих проєктів.